У Китаї полюбляють зводити незвичайні будинки, що за формою нагадують чайники, монети та мобільні телефони. Та, схоже, архітектори Піднебесної стомилися від власної крутизни. І звернулися по допомогу до природи. Вони побудували музей у звичайнісінькій піщаній дюні. Їм знадобилося 3 роки, щоб звести комплекс із 10 галерей і кафе, які нагадують печери. Проєктувальники запевняють, що стіни давніх печер і були тим місцем, де зародилося мистецтво. Через отвори у стінах у приміщення проникає природне світло та відкривається прекрасний краєвид на море і небо. Усе нове – це добре забути старе.